Село Бригадирівка у 80 кілометрах від Харкова. Саме тут ініціатори проєкту «Свій дім» придбали 18 будинків для родин, які опинилися у скруті. Серед них – сім'я Альони Проуторової. Вставайте, красавиця. Підйом. Ще 2 роки тому, каже жінка, переїхали сюди лише із кількома пакунками речей. Нині мають великий будинок і господарство. Оце лиська, тонілка. У нас ще один бичок був. Теж такий рябий, як ота, а цей же чорний, як ця. Альона виховує 11 дітей, найменшому – 8 місяців. Це шліть. Отак. Да. Тільки. Багатодітна мати розповідає, до переїзду сюди опинилися у складній фінансовій ситуації. Волонтери, каже Альона, допомогли подолати труднощі, а коли родина впоралася із кризою, подарували дім. Була маленька хатинка у такій кімнаті, як приблизно зараз. 4 двох'ярусні кроваті стояли, у нас місця було мало. І волонтери предложили знайти будинок побільше. Ми приїхали. В цей же ж день пішли у школу здавати документи, нам директор дав. Я говорю, то нас же ж нічого, ми ще ж не привезли з собою. Нічого, дала ручку, дала зошита кожному. На сусідній вулиці нещодавно оселилася родина Тетяни Сергієнко. Звикають до нового житла та облаштовують побут. Муж купив кухонний комбайн і почала я якось на глаз дивилася і складую, і получилося. Навіть у мене і купований хліб не їсть. Будинок, де сім'я мешкала раніше, став аварійним, каже жінка. Тому волонтери проєкту запропонували переїхати. Ну, обживаємося, думаємо робити ремонт, ну, літом. Ну, і подобається, їм подобається. І в садочок ходить, і тут возить автобус постійний, і недалеко, що можна пішки пройтися. Усе почалося із одного будинку для однієї родини, розповідає волонтерка Вікторія Тищенко. За 5 років благодійники придбали 20 будинків в області для родин у скруті. Таким чином, каже Вікторія, допомагають сім'ям із дітьми та розвивають громади, відроджуючи село. Я хочу, щоб у школі були гуртки, танцювальний гурток, щоб був футбол, можливо. Для того, щоб діти влітку мали можливість прийти до школи, позайматися. Місцеві жителі, вони допомагають. Фельдшер допомагає, директорка школи, вчителя, вони всі включаються в процес соціалізації цих родин. Косметичний ремонт ми робимо обов'язково перед тим, як поселити тут до будинку родину. Ми перевіряємо, чи працює опалення, чи є вода, чи доступ до води є, чи є город. 6 родин, говорить Вікторія Тищенко, успішно завершили участь в проєкті «Свій дім» і вже самі допомагають іншим впоратися із проблемами.